Як відновити зруйноване росіянами? Скільки часу займає цей процес? І як діє програма «Є-відновлення»? З кожною новою масованою атакою росіян по цивільному населенню ці питання стають актуальнішими для тисяч жителів з різних куточків країни. Станом на сьогодні компенсації за ремонт осель отримали понад 35 тисяч громадян. А близько 2 тисяч українців, чиє житло знищене повністю, отримали сертифікати на придбання нових будинків та квартир. Цьогоріч за держпрограмою «Є-відновлення» урядовці планують розпочати виплати українцям, які вже відремонтували пошкоджене житло за власний кошт. Деталі у сюжеті Романа Барашева та Ніни Коломієць. Приліт був у Бабин Яр. Бабин Яр від нас 50, ну, десь 500 метрів через дорогу. Вилітали вікна, балкон вилетів весь повністю. Позабивали пленкою. ЖЕК допоміг? Так, да. ЖЕК допоміг, так. Да. Угу. Ну, а потім будемо вже з часом думати, щось робити вже. Вирва у Бабиному Яру та потужна вибухова хвиля, що струсила десятки багатоповерхівок. Дом так трясав, я думала, що, знаєте, дому теж ж вже около 50 років. Усе це наслідки масованої атаки по столиці 2 січня. Думала, тріщинами піде. У нас там трошки двір вивернула, балкон. Входна двір у мене не бронірована, вона повністю так розкрилася. Сотням українців у Києві, Харкові, Одесі та інших містах і селах не вдалося відпочити як слід на зимові свята. Нині люди відновлюють розбиті ворогом квартири. Нас повилітали вікна, шибки повилітали, там ще в нас балкон вилетів. Мені моя подруга сказала, щоб я зареєструвалася в є допомозі, і вони тоді нам, мабуть, відшкодовують якийсь процент. Посадовці наголошують, дійсно, за зруйноване житло можна отримати компенсацію від держави. Аби надіслати заявку, не треба навіть нікуди йти. Можна через застосунок дії це подати всі документи, можна через ЦНАПи, через районні і місцеві влади, адміністрації подавати документи, і там вже людям все пояснюють. Вона дуже позитивно себе показала за 2023 рік. Денис придбав квартиру в новому житловому комплексі в Бучі незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Зробив ремонт. Але під час бойових дій квартира зазнала чималих руйнувань. Були відсутні вікна, ну, з вибуховою хвилею все вибило. А так як у нас фронтальна квартира, то в нас ще й зламало всі стіни. Прийшлось робити ремонт наново. Кошти на ремонт Денис отримав за державною програмою «Є-відновлення», що стартувала торік у травні. За ці кошти вже було побудовано нові стіни. Вони були проштукатурені, підготовлені під декоративну штукатурку. Як тільки стане тепліше, то я куплю вже цю штукатурку по цій же програмі. Денис каже, жодних труднощів із отриманням компенсації не виникло. Ми написали цю заяву, десь там через пару неділь прийшла комісія, вони все обстежили. Через місяць півтора прийшли кошти. Сума? Сума 145 тисяч. Гроші Денис отримав на картку, але обов'язкова умова державної програми – витратити їх можна лише на ремонт оселі. Все, що завгодно, магазин будівельний не можна прийти і купити, тільки там те, що є в списку. Скажімо так, деяких там речей не вистачає. Наприклад, тут шпалери можна придбати за цю програму, а клетлі шпалерні. Ну, це таке там мілочі. От. Ну, в цілому можна багато що придбати. І ту ж цеглу там для стін, і штукатурку, ламінат, двері. Ну, досить реально багато. Аби визначити, що саме потрібно господарю на ремонт, спеціальні комісії проводять експертизу. Ця комісія створена у складі 14 осіб. Туди входять працівники виконавчого комітету Бучанської міської ради, входять фахівці, які володіють знаннями в галузі архітектури та містобудування, ну, фахові спеціалісти, а також представники громадських організацій. Є таблиця відновлення, це вже наш продукт, ми самі зробили, так? І ось ця фотофіксація, тобто тут у нас прозорий механізм. Ось людина попросила гроші на оце вікно. Ми, і потім ми дивимося,
Вона попросила на штукатурку. Тут зазначається в акті, які види пошкоджень. Що пошкоджено, відсутні, пошкоджено. І потім, що пошкоджено, в яких квадратних метрах це пошкоджено. З моменту подачі заяви до нарахування коштів у середньому проходить 20 днів, каже посадовець. Але це у випадку, коли власник має всі необхідні документи на житло. Важливо, оселю має бути внесено до електронного реєстру нерухомого майна. Я закликаю всіх людей, якщо у вас є вдома правоустановчі документи, їх необхідно на вашу нерухомість, на ваше житло, їх необхідно внести до реєстру нерухомого майна. Якщо ці документи вже є в реєстрі нерухомого майна, це значно пришвидшує процес розгляду органом місцевого самоврядування ваших документів. Компенсації за програмою «Є відновлення» торік отримали понад 30 тисяч власників пошкодженого житла. У міністерстві звітують, загалом це близько 2,5 мільярдів гривень. Компенсувати мутця Світовим банком, з яким у нас є домовленість. Вони у нас партнери реалізації цього проекту. Цьогоріч починають працювати нові механізми компенсації за зруйноване житло. Зокрема, держава також розпочинає забезпечувати житлом людей, чиї оселі повністю зруйновані. А також обіцяють виплати тим, хто відремонтував оселю власним коштом. Урядовці заявляють, механізм у розробці, запуск цього етапу державної програми запланований орієнтовно на березень. Роман Барашев, Ніна Коломієць, Володимир Самченко, Максим Чеблін, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».